Добрий день, канал Good Life. Є в гірських народів різних країн такі штуки, називаються варган, данмой, каусян. У нас кажуть дримба, в мене похоже на данмой, така стара гуцульська хата. На мені старий гуцульський одяг сердак. Ну і трошки вам залабаю, поки що не дуже виходить, але я думаю, ви мене пробачите. Ну і буду розвиватися разом з вами. Така от колоритна в мене обстановочка, напевно вам видно. Дуже класна штука для медитації, ну я думаю, хто шарить, той пойме. Така стара гуцульська хата, називається гімблена хата. Напевно вам видно, та, такий от ганок. Трошки перероблена, вже вікна сучасні. Раніше був великий податок на вікна. Ну і така от обстановка у нас в селищі міського типу Верховина Івано-Франківської області. Приїжджайте, 100% збережені традиції, культура. Зможете пофотографуватися в такому крутому одязі, як я, називається Сардак. Дякую за увагу. Канал Good Life, підписуйтесь.